Зараз я розповім, чому нормальний автопідбор не може коштувати 700 гривень. Ярослав, дайте ключа. Відкрийте багажничка, щоб я свій не відкривав. Друзі, дивіться. Значить, оце штука для того, щоб лазити під автомобілями. Під вантажними. Значить, далі. Оце, напевно, газоаналізатор. Да, так, він. Далі. Оце я вангую компресометр. Ну, тут, правда, для баранів написано, що це компресометр. Так, далі. Що у нас? Далі у нас вакуум для того, щоб читати деякі Volkswagen. До речі, у них їх повинно бути два. Зараз зробимо інвентаризацію. Так, далі. Це у нас ендоскоп. Ну, відверто скажу, що ця штука для того, щоб лазити зразу в гарячі двигуни, тому що він тут має захист, але він не дуже якісний. Це коли треба дуже терміново, отака штука використовується. Тепер далі ендоскоп з класною і якісною картинкою. Те, що ви бачите відео на YouTube-каналі і скрізь, оце штука з якісною картинкою. Далі. Отаких штук, чесно скажу, у нас в компанії лише дві. Це професійний толщиномір, він треба лише іноді, але такий є лише у мене і у Ярослава. Я його використовував всього декілька разів, але іноді штука дуже-дуже корисна. Так, далі, ну, зрозуміло, це дзеркальце з ліхтарем. Далі, оцей блок називається DICE, і він читає лише автомобілі Volvo. Зокрема, Volvo він не читає більше нічого. І не все можна прочитати ланчом у Volvo, тому ми з собою іноді беремо ще віду для того, щоб прочитати більш глибоко деякі автомобілі. Далі, ну, це ліхтарик ультрафіолетовий, це для того, щоб бачити там всякі потаємні потоки, всякі потаємні місця, криміналісти мене зрозуміють. От за цю штуку я віддавав $27 на Аліекспресі. Значить, далі ми маємо це радіостанції, це вони використовуються тоді, коли ми з замовником їдемо разом і назад на обох автомобілях, щоб не залишати його без уваги, ми використовуємо радіостанції. Да і взагалі, коли ми кудись їдемо, то, от до речі, навіть сьогодні мертвий день Київстар, зв'язь взагалі лежить, не працює, а у нас є зв'язок. Так, далі, що це у нас таке? Це у нас, щось я не узнаю, а, це бустер. Ось ліхтар, ось бустер, навіть потужний дізеляк, і він зимою запускає. Ми принаймні 4.2 запускали, він запускається легесенько. І 4.4 бензин також. Далі, що це таке? Ліхтар звичайний. І, до речі, прикольний тим, що він, можна його отак от на магніт фігак прифігачити. І було б зараз темрява, можна було б знімати от при цьому ліхтарі. До речі, ми знімали дуже класно. Так, далі, що у нас? Молоток. До речі, коли перевіряємо автомобілі для ЗСУ, оцей молоточок от так от допомагає, щоб простукувати раму і розуміти, чи шляпа цій рамі, чи вона зашпакльована, чи замазана. Так. Це газоаналізатори. Навіщо ще два? Для нових експертів. До речі, хто не знав, у нас ще два хлопчини працюють з нами. Трохи пізніше я їх покажу. Так, далі. Що оце? Оце у нас штука називається Star. Оцею штукою читається купа величезна мерседесів. Для різних мерседесів є он ціла купа всяких переходників. І, до речі, старом читати набагато легше, ніж читати ланчом. Так, далі у нас оце набор такий універсальний. Оце друга штука для того, щоб читати ваговську групу. Більш старенькі автомобілі, до речі, до цього я бачу. Оце OBD-11. Це штука також для Volkswagen'ів. Ну, дуже прикольна штука. Швидесенько розповідає, і коли було бидляче обладнання, типу Васі діагноста, оця штука кропить. Круче литовці роблять. Коштує трошки дорожче, але прикольно. Ну, оце автокомовська тема. Дуже багато автомобілів читає. До речі, вона читає ще і вантажівки. Ну, і це рефрактометр. Рефрактометр – це для того, щоб міряти плотність рідини антифріза і електроліта. Чуть не сказав жидкісні акумулятори. Жидкості в акумуляторі, як я недавно здавав на посвідчення водія. І там було на курсах водіям розповідають, що не можна пити акумуляторну рідину. Тому я уточнюю, взагалі не можна. Ну, тобто нам розповідали про зазори в кладишах, про ці, а зараз навчають людей, тому що ну, не можна електроліт пити.
що це таке? А, блядь, Семен Семенович. Це коли перевіряємо вантажівки, закидуємо в тахограф, це іноді хитрі перекупи бувають. Кажуть, ой, вибачай, у нас бумажка закінчилась і нема. Так от вам болт з лівою різьбою, у нас є свої. А, стоп, це ще не все. Оця штука називається гігрометр. Вона вимірює кількість рідини в гальмівній рідині. Рідина. Кількість вологи, правильно. Зубна щоточка до автопідбору не має ніякого відношення, казалось би, але дуже часто вона допомагає. Номера почистить, подивитися. Так, далі, що ми маємо? Це у нас штука, що у нас це за штука? Це преобразователь, хто не знає. І коли он в ноут сідає в 12 вольт і 220, завжди є під рукою. На 300 ватт. Оця штука це для любителів газу. Коли приєднуємося, треба перевірити газове обладнання, під'єднуємось і перевіряємо. Далі, це у нас інструменти, наші любимі Дніпро-М. Для того, щоб де знаходиться в чистому полі, треба, наприклад, защиту зняти або щось, якусь хрень відкрутити, то ось у кожного фахівця є набір інструментів. Так, тут що це? Це халат для того, щоб вдягатися, лазити під автомобілями, якщо він дуже забруднений. Так, ідемо далі. Це ціла купа-купна перехідників для... Це для вантажівок перехідники, а де сам DAF оригінал? У Антона, мабуть. Антон зараз у нас поїхав в Рівне дивитися вантажівки, тому... Ні, ще це не все, момент. І як же ж, основна штука. Звісно, щоб ново, щоб оцім барахлом ковирятися і все це перевіряти. До речі, толщиномір – це основний прилад для того, щоб працював підборщик. І, до речі, такий прилад є далеко не у кожного. Далі пішли лаунчі, далі пішли планшети. Не будемо вас потрошити з додатковими ліхтариками. І от тепер, маючи отакезну купу обладнання, скажіть мені, як може коштувати автопідбор якісний всього 700 гривень, коли оце все коштує от стільки грошей. А взагалі, коли кожен технічний фахівець буде оснащений таким обладнанням, у вас неважливо з якої компанії, з нашої, з іншої, то я точно запевняю, що жоден підбор не буде коштувати 700 гривень. А взагалі, трошки заспойлерю, через тиждень у нас на каналі ви побачите, що таке підбор за 700 гривень.